Під час роботи в Харківській області, проїзду по всім громадам, саме головне питання, яке сьогодні турбує людей, це стан доріг. Реально жахливий стан доріг, це, звичайно, і визвано і війною, і частина деокупованих громад. Але в результаті такого стану доріг у нас не працює транспорт. Є громади, де взагалі немає просто транспортного сполучення, а це саме головне, це дороги, якими користуються військові, які роблять евакуацію поранених, швидка до людей. І тому я звернувся і до прем'єр-міністра України, і до свого колеги Юрія Григорьовича Кісіля, голови Комітету транспорту та інфраструктури, щоб допоміг нам розібратися, як бути в Харківській області, що нам треба зробити, як ми можемо покращити стан доріг і взагалі, що нас чекає наступного року, і допоміг, щоб він вирішити проблему з транспортом і з ремонтом доріг. Юрій Григорьович. Два слова я скажу, що стан доріг у нас в країні жахливий, тому я дав доручення двом спільним, ми проводимо засідання двох спільних підкомітетів, на які з запросом голову партійної організації Сушка Павла, і це питання будемо вирішувати. Дякую. Да, і тільки що ми проговорили з двома головами підкомітетів, це буде спільне засідання, на яке мене запросили. І запросять всіх керівників, відповідних керівників, департаментів, міністерства. Да, тому що є і об'єктивні причини, визвані війною, звичайно, а є і причини такі, коли транспорт просто розбиває, перевантажений їздить транспорт приватний, ЖД розбиває дороги, і там буде і Укртрансбезпека, і відповідальність за дороги, і запросимо керівників від Харкова, і там вирішимо, як ми далі будемо робити, бо наступного року у нас буде катастрофа, і ми мусимо виходити з ситуації. І я вважаю, що, по-перше, треба зробити інвентаризацію всіх доріг області і побачити, де, звичайно, в першу чергу робити, де в другу чергу робити. І маємо повідомити людей, щоб люди знали, що чекати наступного року. Дякую, Ігорович. Працюємо далі.